Наскільки ви мені відомо, зараз тривають переговори щодо повернення катерів на обратно і ну, це виконання рішення трибуналу, дійсно. Тобто моряків ми не віддали Російська Федерація, і зараз іншим це повинні новини повинні повернути. Повернути безпосередньо катери. От, ну, я маю маленький досвід 2014 року, коли приганяли ми катери, кораблі повертали ми з окупованого Криму. Я на той час 6 одиниць катерів перегнав. Я думаю, мабуть, це буде екіпажі перегоні, які буде приїзд до Російської Федерації, огляд суден. Буде буксиром виведений 12 мильної зони за межі територіальних вод, і там вже будуть передані, як це було, мабуть, в 2014 році.